Тетяно, що на цей час відомо про вибух на полігоні в Архангельську? Отже, що саме відомо? У суботу російська державна корпорація з атомної енергії «Росатом» підтвердила, що 5 її співробітників загинули та 3 отримали травми, включаючи опіки, в результаті нещасного випадку під час випробувань на військовому полігоні на півночі Росії. Пізніше з'явилася інформація про те, що всього загинуло 7 осіб – 5 вчених і 2 військових. Спочатку «Росатом» повідомляв, що були випробування рідинного ракетного двигуна. Але у вівторок на прес-конференції представники Всеросійського науково-дослідного інституту експериментальної фізики в місті Саров або «Арзамас-16» повідомили, що вибухнуло малогабаритне джерело енергії з використанням матеріалів, що розщеплюється. В «Росатомі» в інтерв'ю російській пресі це ще назвали «ядерною батарейкою». За повідомленням агентства Reuters, американські експерти в області ядерного озброєння підозрюють, що це було невдале випробування крилатої ракети з ядерною установкою. Росії цю ракету класифікують як 9М-730 «Буревісник». За класифікацією НАТО ракета проходить під назвою SSC-X9 Skyfall. Втім, експерти, з якими я спілкувалася, висловили сумніви щодо ймовірності цього. Чому ще, можливо, виникла така спекуляція? У березні 2018 року Путін під час виступу з промовою в Раді Федерації розповів про крилату ракету з ядерною установкою, яка, за його словами, була успішно випробувана у 2017 році, має необмежену дальність польоту і здатна обходити всі існуючі системи ПРО. Військовий експерт Гудзенівського інституту в інтерв'ю «Голосу Америки» пояснив нам, що саме, на його думку, могло вибухнути в Росії. Я не маю доступу до спеціальної інформації. Інтерпретую з того, що вже є у медіа. Це був вибух маленького ядерного реактора, який розробили росіяни для використання у своїй новій крилатій ракеті. Ідея полягає у тому, що якщо вона працює на ядерному двигуні, вона може літати роками, так само, як працюють підводні атомні човни, без підзарядки. Тетяно, наскільки велика загроза радіоактивного забруднення внаслідок цієї аварії? Не зразу, але російська влада підтвердила, що радіаційне випромінювання в російському місті Северодвінськ, де, власне, стався вибух поруч, піднялося у 16 разів після інциденту. А спочатку Міністерство оборони, власне, повідомляло, що радіаційний фон залишався нормальним, однак влада Северодвінська повідомляла про короткотимчасовий сплеск рівня радіації. За даними екологічної організації Greenpeace, рівень радіації збільшувався у 20 разів. Інститут в Сарові також повідомляв про підвищення рівня радіації вдвічі після аварії. Ну і влада заявляє, що після інциденту була закрита для суднопластова частина бухти в Білому морі, а за даними місцевої преси, місцеві жителі запасаються таблетками йоду. І, власне, нам експерт пояснив, що, ймовірно, було радіаційне випромінювання, але незначне. Є багато відео з людьми, які тримають прибори для вимірювання радіації, видно, що рівень підвищений. Є достатньо свідчень, що щось трапилося, але це не як Чорнобиль чи навіть випромінювання радіації, яке, як вважається, сталося на заводі «Маяк» минулого року. Це викликає занепокоєння у нас, науковців, які стежать за тим, як Росія керує своїм оборонно-промисловим комплексом. Вони, можливо, знижують свої вимоги щодо безпеки. Цей інцидент не викликає багато занепокоєння, але я думаю, що США мають тиснути на Росію з тим, щоб вона посилила свої стандарти безпеки. Тетяно, президент Трамп написав, що США мають кращу за російську технологію балістичних ракет на ядерних двигунах. Чи є ми свідками нового витка перегонів озброєнь між двома країнами? Власне, про це можна буде говорити, коли буде, власне, відомо, що саме вибухнуло. Але ось це повідомлення, воно викликало бурхливу дискусію серед науковців у США. Зокрема, професор коледжу США з ВМС Девід Бурбач написав, що США навряд чи мають такі технології. Каже, що погано, що президент говорить світові, що США мають таємну суперзброю з ядерним двигуном. І ми нібито роками про це брехали. Він навіть потім пояснив, що він пояснив свою думку, що насправді не маємо ми такої суперзброї, він не брехав. І ще раніше, давно США випробовували таку зброю ще в 60-х роках, це називалося проєкт «Плутон», але потім облишили, бо це є дуже такою важкою, вона, ця технологія, не працює, і дуже величезне випромінювання радіації. Дуже дякую, це була Тетяна Ворожко, ми поговоримо, будемо слідкувати за подіями з вибухом ракети, і слідкуйте за оновленнями на нашому вебсайті.